Хай цвіте нев'яне і з роками доля, нехай літ щасливих птаха накує, від землі вам сили, від води здоров'я, а тепла від сонця хай Господь дає. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Боги ждати року нового, дай Боги ждати року нового, ми ще повернем додому цього. Додому, дай Боги ждати року нового, дай Боги ждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ансамбль «Вітовчани» вітає вас всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб завжди у вашій хаті та було всього багато. І горілочка гіркенька, і наливочка терпкенька, фаршировані курчата та смажені поросята, голубчики з часничком і салатик з бурячком, і варенички, і грибочки, щоб родились сини й дочки, щоб щасливі всі були, до 100 років дожили. А здоров'я вам такого, як у дуба молодого.